Вони вже всі заспокоїлися. Ну, тобто дівки. Тепер самі перевіряють, куди їх і хто запрошує. Та встановлюють час і місце, а не так, як було. Ходи туди, не знати куди. То файно, файно. Але маю до вас пильну справу. Тільки то між нами, розумієте? Кат кивнув. Мусите мені присягти, що нікому не зрадите того, що вам повім. Кат присягнув. Земгрович з деякою недовірою подивився на нього, зітхнув, але продовжив. Маю біду. Той Голоцван Людко з Малехова втріскався не на жарт у мою доньку. Вже не раз я їх застукував, як вони влаштовують здебанки, але мені такого зятя не треба, що крім клаптя в оболоні немає нічого більше за душею. Скільки я вже з нею балакав і умовляв, і переконував, марно. Каже, що закохалася і нема на то ради. Але рада насправді є. Отже, щоразу по здибанці з моєю донькою іде той жевжик до шинку під жовтим простирадлом. То чи не могли б ви підсунути йому якусь лярву з болячками, аби впоїла його, а потім затягнула до ліжка і вгостила, чим дупа багата? Ха, та воно гей би можна, але чи він пристане? Ну, проба не роба. А я вже не бійтеся, віддячу. Кат знав усіх своїх дівчат. Але котра з них могла мати болячку, не здогадувався. Розділ 13. Кам'яниця під Грифоном. Через Полтву не так давно збудували новий пішохідний міст. Доволі широкий. На добрий десяток кроків, так що по краях мосту змогли розміститися ядки з різними дурничками. Тут і маленькі іконки, вирізблені штудерно на дереві, вервечки, якісь ляльки, бранзолетки, кістяні гребінці, ремені, стрічки, мотузки, а ще й солодощі та розмаїті горіхи і бакалії. Але аптекаря найбільше цікавили книжки, бо щомісяця у першу п'ятницю з'їжджалися сюди книгарі з Австрії, Великої Польщі, Чехії, Угорщини та німецьких князівств, привозячи різні цікавинки. У тривозі, що турки рушать далі на північ, з Відня до Праги перевезли книжки з імператорської бібліотеки, а що місця на їхнє зберігання було замало, то дублікати пішли в продаж, і аптекар міг придбати чимало цікавого. Повертаючись додому, він побачив біля дверей шинку під жовтим простирадлом дівчину у строкатій атласовій сукні з таким глибоким вирізом над шнурівкою, на грудях, що коли нахилялася, то перса вивалювалися. І вона мусила їх поправляти, але при цьому не шарілася і не озиралася. У її волосі червоніла троянда і червона стрічка, а в очах грали бісики і манили до себе. Аптекар її знав, бо коли вона набрала соромливої болячки, то прийшла до нього, і він їй дав арамейської глини, яку вона мала розпускати у гарячій воді і мити те місце, де причаїлася болячка. І, видно, щасливо її позбулася, коли знову стояла там, де звикла стояти. По той бік вулиці аптекар помітив двох братів-товстунів-шмельців, схожих одне на одного, як два глечика одного майстра. Але один з них був видючий, а другий – сліпий. Видючий дивився на дівчину і щось шептав своєму братові. Той кивав, потім вони підійшли до дівчини, і видючий запитав, скільки буде коштувати, аби з нею злягтися. «Пів золотого», – відказала дівчина, і поцікавилася, хто саме з них збирається з нею спати. Видючий кивнув на сліпого.
А може я не в його смаку? А я йому розповів, як ви виглядаєте. Я йому завжди все оповідаю. Ну, добре, нехай заходить. Але коли вони обоє рушили в двері шинку, дівчина запитала у ведючого: «А ви теж?» «Так». «А то вас двоє?» «Розумієте, я мушу все бачити, щоб йому розповісти. У цій справі зір відіграє важливу роль. У нього інакше нічого не вийде». «Ова! Тоді це буде коштувати дорожче». «Дуже?» «Не дуже, але...» Вони зникли у дверях. Дівчина ще встигла озирнутися і підморгнути аптекареві. «Слава Ісу!» – почув він хрипкий голос отця Амброзія, що плуганився, важко переставляючи ноги та підпираючись костуром. «Мушу вам сказати, що мені за цілий місяць вдалося і на одну єдину грішну душу навернути на шлях праведний», – промовив чернець і важко зітхнув. Аптекар знав, що він має на увазі. Старий намагався напоумити повій і вперто ходив у всі ті медові місця, де вони кублилися, та читав їм проповіді. Читав уперто, навіть якщо його не пускали всередину. Стояв перед вікнами і проголошував Слово Боже, вірячи, що воно неодмінно мусить подолати всі мури і достукатися до грішних. До грішних вух і грішних душ. «Ну, їм треба на щось жити», – відповів аптекар. «Більшість із них були служницями чи наймичками, а втративши роботу, вже не хочуть повертатися до себе в село, от і рекрутуються у повітруль. Але кожна з них була невинною дитинкою, була гарною, чемною дівчинкою, невинним сотворінням. А я, власне, намагаюся їм про це пригадати, про ті найкращі їхні роки життя, коли все, що попереду, видавалося таким рожевим і радісним. А що їх чекає по смерті? Муки і муки. Є такі місця, де сходяться дороги мертвих, у вічних своїх блуканнях, у нестримних матярствах. Духи колись живих людей намагаються передати нам якусь вість, щось важливе сказати, попередити чи попрохати допомоги. Але всі їхні голоси недоступні людському вухові і впливають не більше, ніж гелгання гусей, тріскотіння цикад чи кумкання жаб. Тоді мертві дратуються, нервують і чинять якісь жахливі речі, аби живі нарешті стрепенулися. Світ котиться у прірву. Істину, кажу я вам, істину. Гряде бич Божий. Ну, погляньте на ці хмари. Ви колись бачили такі хмари? Він тицнув костром у небо, де сірі лопаті лантухи важко нависали над містом і повзли так повільно, що оку важко було зауважити. Вчора на світанку біла вершниця на білому коні промчала оболонями. Не інак, як муровиця. І чоловіка, що летів у повітрі без крил, бачено. Так його лихі духи тягли за собою. Тінню міста проїхала тінь вершника з тінню шаблі при боці. А потім багато хто побачив на небі меча. Дуже виразно. Готуйтеся до нових смертей. Старий помовчав хвильку,
мов би збираючи із думками і стишивши голос, провадив далі. А ви чули, що Калькбреннер купує трупи? Не чули? Купує трупи і потрошить їх. Та й не сам, а з учнями. Хіба то не гріх? Але ж він лютеранин. А їм усе можна. Плюнув на папу і робить своє. Кажуть, у Празі його ледь не закатупили. Тому він утік сюди. Тут він усюди ходить на зерці і завжди готовий до всього. Шпага при ньому і два набиті пістолі під камізелею. А в чоботі кінжал. Чого би то без причини так озброюватися? Гай-гай, живемо в страшний час. Мені колись думалося, що рай і пекло в нас самих. Але недавно спало на думку дещо інше. Я раптом збагнув, де насправді пекло. Воно тут, де ми зараз із вами живемо. Оце і є те саме пекло, якого так боїмося. Хоча насправді воно може і не таке вже страшне. Ми живемо в пеклі, не підозрюючи цього. І плачемо, коли хтось його покидає. І самі зі страхом чекаємо кінця. Ви спитаєте, а де ж ті муки пекельні? Де чортівня з розпеченими рожнами і голками? І я вам відповім. Та тутечки, поміж нас. Людина ледь не повсякдень приймає якісь муки. Ну, комусь вони здаються солодкими. Приходимо в цей світ з плачем і відходимо з плачем. Нас постійно катують спокусами, зрадами, брехнею, невдачами, самотністю, тугою. Чим, скажімо, втрата коханої легша за припікання вогнем? Чорти з булькочучими казанами – це лише барвиста картина того, що твориться в наших душах і довкола нас. З-за їхніх спин раптом вигулькнув сам Калькбреннер. Я почув кілька останніх фраз і мушу дещо уточнити. У пеклі не говорять про смерть. Звідки вам про те знати? Запитав старий з недовірою. Бо я там був, промовив Калькбреннер з якимсь знущальним сміхом і, крутнувшись на підборах та підморгнувши Лукашеві, пішов. Старий потупся вдалі. Біля аптеки Лукаш побачив ката, котрий буцав кінчиком чобота головку капусти, що її, видно, загубив зеленяр. «А чи не міг би я зайти на хвильку до вас?» – спитав кат. Аптекар відчинив двері і впустив його першим. «Невже і ви хворієте?» «Та де там?» «Мене цікавить одна річ, коли ваша ласка. Чи не зверталася до вас котрась наша хвойда з сороміцькими болячками?» «Та чого ж, зверталася? Але чому вас то цікавить?» «Ну, та ж ви знаєте, що мушу за ними наглядати, то мені здалося б знати про такі речі, аби не ширили тої напасті містом». Кат шморгав носом і весь час перехилявся з ноги на ногу, мов би, не годен був тримати рівновагу. «Ну, це щойно біля шинку під жовтим простирадлом бачив таку одну», – сказав аптекар. «Зовкою зветься». Тиждень тому я дав був їй ліки. Я не певен, що вона вилікувалася. Але я бачу, вже знову взялася до діла. Ха, то стерво. Зараз піду туди. Гей, тільки чуєте, мене не видавайте, бо вона ж бо не по своїй волі це робить. Хтось їй запевно не дає спочинку. Не переживайте.
Але маю до вас ще одне запитання. Каспер вийняв з кишені слоїчок. Погляньте на оце. Що воно таке може бути? Аптекар відчинив слоїк, узяв пінцет, вийняв кусничок м'яса і усміхнувся. А де ви цей скарб вишпортали? Це шматочок чийогось прутня. Людського? Ну, мавп у нас нема. Але хто б то комусь прутня відкушував? У стані збудження цей кусник міг мати зо три цалі. Однак кров з нього витекла, і він втратив форму. Але чому він вас зацікавив? Можу вам розповісти, якщо обіцяєте тримати в таємниці. По тих словах Каспер розповів усе, що довідався стосовно загибелі Емілії, і запитав, чи не звертався до пана Мартина або до кого іншого з лікарів чоловік з таким тілесним ганджем. «До мене – ні», – хитнув головою аптекар. «А до когось, ну, може, і звертався, але хто б про це потякав?» «Надто що, судячи з ваших знахідок, то був заможний чоловік, а отже, будь-який писок міг заткати дукатами». «Але ви ж могли б порозпитувати, чей же той трафунок, надто гучне звірство, аби так його плазом пустити?» «Нічого не обіцяю, але спробую». «А ви підете по дзигармайстрах?» «Ні, мені це не вдасться. Вони мені нічого не прозрадять. Я б волів залишити у вас і цей златоглав, і дзигар. Може, вам вдасться? З вами вони будуть відвертішими. Очевидно, якщо ви нічого не маєте проти». «Ні, не маю. Справедливість повинна перемогти». Аптекар сховав усе до шафки. «А чи маєте якесь пахнидло? Ну, таке, аби жінці сподобалося», – спитав кат уже в дверях. «Хочете свою чарівницю причарувати?» Кат зашарівся, але кивнув. Аптекар вручив йому пляшечку лавандової і пляшечку трояндової води. Кат понюхав, вибрав обидві і, розплатившись, зник. Аптекар провів його поглядом, роздумуючи про те, як ненависть, огида і жаль до ката змінюються в душі пересічного міщанина, борючись за право панувати. Але жодне з них не могло переважити двох інших. Здавалося, чим завинив цей чоловік, що обдаровував смертю? Адже ж не він установлював закони, не він засуджував до страти, не він демонстрував жорстокість, а деколи й несправедливість. Бо був тільки безвольним виконавцем чужої волі, звичайною лялькою на мотузках. А проте ніхто не бажав зустрітися з ним на вузенькій вуличці. Не хотів би його знати, помічати поза його роботою. Не хотів би його згадувати. Проте Лукаш не відчував до Каспера ані ненависті, ані огиди. Ну, хіба, може, трохи жалю, що мусить цей чоловік жити відлюдьком, маючи проте людське серце. Ось раптом він перейнявся загибеллю повії. Випадок і справді неординарний, але цим мав би більше перейнятися магістрат. Однак там хтось вирішив інакше. І можна лише здогадуватися, чому. «Пане доктір, ви в себе?» – почувся знайомий голос Петруня, що був одним із львівських сміттярів. А за мить він уже заходив до аптеки, покректуючи. «Що з вами?» – запитав Лукаш. «Спину ломить. Маєте якоїсь мазюки?» «Маю. Сядьте вигідно на лаві, зики приготую». Тут аптекареві спало на думку, що може вивідати дещо в Петруні, адже ті, що бенкетували в лісі, належали до патрицій у міста і жили на ринку та прилеглих вулицях, які обслуговував Петруню. В одному з помешкань
лежав хтось із прикрою раною, а отже, мусили бути скривавлені шмати. «Як вам ведеться, Петруню?» – запитав Лукаш, розміщуючи складники лікувальної мазі. «Сміття вам ще не набридло?» «Е, де там? Сміття – то є цілий світ. О, жиби ви знали, пане доктір, сміття поділяється на літнє і зимове. Влітку сміття легше, але має багатший букет запахів. Повно гнилі, різних лушпайок, стручків, розлізлої городини. Зимове – тяжче, бо більшу частину його складає жужель із п'єца і зола. Я знаю про кожну господиню, не тільки те, що вона готувала на обід і на вечерю, але й те, як готувала. Ну, приміром, пані Коляндра варити не вміє. Ну, що з тої мазурки візьмеш? У її смітті всі лушпайки грубі. Вона ніколи не вгадає, кілько її родина потребує, і тому викидає багато згнилої ярини. Я завжди знаю, хто зупи варить на реберцях, а хто пісні. Я знаю, коли Філюсь Бубела прийшов додому п'яний, бо тоді у смітті повно черепки вбитого начиння упереміж із жіночим волоссям. Я знаю про всіх усе, щося робить не тільки в кухні, а й у покоях. А про мене не знає ніхто нічого, бо я тінь. Я під'їжджаю до кожної кам'яниці зі своїм візочком, заходжу, беру цебер чи кошик, висипаю, заношу порожній назад і фалюю далі. Я йду і милуюся світом, бо він прекрасний. Я не бачу сміття, не бачу бруду і кізяків, я не бачу калюж. Я бачу соняшну або дощову днину, котрі мені приносять однакову радість. Я бачу лише те, що красиве. А красу, я вам скажу, можна знайти навіть у лайні. Я забираю сміття, але несу в собі сонце. Мені подобається теревенити, коли господиня, скажімо, ще не готова і загуздралася. То нічого я можу зачекати, бо дуже люблю перекинутися кількома простими словами. Сказати що-небудь бадьоре про погоду, або щось приємне про запах із кухні, або похвалити мікруса, що повзає підлогою. І не треба, аби мені хтось відповідав. Мені всього лише треба заповнити пустку між вітанням і прощанням, бо мене вона завжди гнітила. А у порядних панів на свята мені завжди давали випити. І якщо вони мешкали в партері, то я в такі дні пам'ятав, що мушу забрати сміття з верхніх поверхів, з яких вп'юся на першому. Він хитро прискалив око, і аптекар, вловивши натяк, налив у келишок цитринової настоянки та подав Петруньові. Сміттяр розплився в широкій вдячній усмішці. І, пригубивши трунок та трішки поплямкавши, продовжив. «Я не раз уявляв, як би то без мене було. Ну, без сміттяра. Та воно б затопило дім. Завелися б щурі. Я, знаєте, гордий за свою роботу. Але про ту мою гордість не знає ніхто ані-ані. Я вже щасливий, коли хтось спиниться і скаже «Боже, помагай!» чи спитає «Не важко?» А я завжди відповідаю «Весело впораємось!» Завжди о тій самій порі йду на вечерю до шинку під п'яним турком. Я там знаю усіх. Але мене знають не всі. Тому на мої привітні кивання головою та усмішки ніхто не звертає уваги. Але то мене не хвилює. Я однаково задоволений, що можу отак зайти кудись, де мені затишно, і чутися, як вдома. Бо я тінь. А ви не помітили в суботу чогось незвичного у смітті? А що ви маєте на увазі? Петруньо відразу пожвавився. Мертве немовля? Капшук з дукатами? Здохлий кіт?
Вибита щелепа? Кроляча голова? Ні-ні. Мене цікавлять які-небудь шмати з кров'ю, може, і одяг закривавлений. О, вам неймовірно пофортунило, що ви натрапили на мене, але тільки між нами. Бо я, бачите, тут і скривавлені і розпороті штани залишив собі, разом із панчохами. Моя Міля обіцяла їх злагодити. А що? А чи пам'ятаєте, з якого дому вони походять? Ясна річ, з кам'яниці під грифоном. Але от не можу сказати, з якого помешкання. Бо мішок зі сміттям уже на мене чекав під брамою. Але я маю таку звичку, яка мені передалася ще від діда-прадіда, що так во одним оком зазираю в те, що маю викинути. Бо я, знаєте, господарський хлоп. Я завжди знайду щось, що ще може послужити такому, як я. Ні, я не з бредливих. І гребінець без кількох зубчиків мене не відверне від себе, бо я ще ним можу свого песика розчесати. Або, здавалося б, така дрібниця – скельце. Ну, кому воно може придатися? Властиво – кавальчик скельця. Але я і його підберу. А потім, як мені треба, то тим скельцем дуже добре шкрабати нігті після того, як їх зрізано ножиком. Аби стали гладенькі. Або п'ятку. Ні, я вам скажу так, непотребу не існує. Я міг би для будь-якої викинутої речі знайти застосунок. Але моїх рук не вистачає. А знаєте, я вам не дарма сказав про мертве немовля, бо таки так, мав я і сесю пригоду. От, правда, капшука з дукатами мені Господь ще жодного разу не післав. Здохлого кота – так, а от капшука – ні. Але я терплячий і знаю, що коли-небудь Господь винагородить мене за все. А що, вже та мазюка готова? Лукаш вручив сміттєреві мазь, а коли той хотів платити, сказав: «Ви мені нічого не винні, я почув багато цікавого, і то я вам винен, бо попрошу вас про одну послугу». Розділ 14. Головач. Обідньої пори за неймовірної спеки торохтіла городоцькою дорогою на Львів самотня карета в супроводі охорони з двох озброєних вершників. Четвіркою гнідих лошаків керував сонний і розімлілий від сонця візник у солом'яному брилі. Його голова із заплющеними очима то безвільно метлялася, то рвучко сіпалася догори, струшуючи рясний пилок сну, але тільки для того, аби знову опасти на груди і безтурботно посвистувати гачкуватим носом. У кареті дрімав львівський лавник Базилій Конопка, чий носюра, несвідомо для господаря, дуже хутко зіспівався з візниковим, і небавом цей зворушливий дивоспів заглушив навіть порипування коліс. Раптом коні стали на місці і зафоркали. Візник смикнув голову догори, протер очі на імлистий гойдливий світ і пополотнів. Впоперек лісового шляху побачив повалену грабину, а за нею двох молодців з нарихтованими пістолями та мушкетами. Їхні мордяки не викликали жодної довіри. Візник озирнувся на драгунів, але ті сиділи на конях непорушно під прицілом мушкетів, ще двох розбишак. П'ятий опришок з мечем у правиці підійшов до карети і скомандував вилізати. То був високий стрункий чолов'яга зі закрученими догори вусами і довгим чорним волоссям, заплетеним у дві кіски, як у лемків.
Візник слухняно спустився з козел і зайняв скулену покірну поставу, а з віконця карети висунулася перелякана парсуна пана Базилія. Рясно-рясно закліпала посоловілими очима, шморгнула носом і проплямкала: «З ким маю честь?» Одначе опришок не збирався дотримуватися приписів гречності, бо шарпнув дверцята і гаркнув: «Вилазь, чортова конопко!» Пан Базилій відчув, як його серце провалюється кудись туди, де ще годину тому упокоїлася печена індичка з кількома кухлями пива. І, бачачи, що з ним не жартують, закриктав та засопів, вилізаючи з карети. Він уже здогадався, що потрапив у руки головача. Уже понад рік Львів повнився чутками про цього грізного розбійника, що зачаївся в лісах і грабував подорожніх. Бачили його, щоправда, на різних шляхах, а тому важко було визначити, де він оселився, щоб влаштувати на нього пастку. Про головача відомо було небагато. Начебто він найнявся до війська, служив драгуном і навіть брав кілька разів участь у битвах. Але що терпіти не міг жодних верховод над собою, то незабаром дав драла. Майже місяць тинявся без діла, а як гроші скінчилися, зібрав коло себе ще кількох дезертирів і в лісовій печері звив затишне кубельце. Чи то купецькі мажі, чи то самотні вершники і подорожні, всі вони ставали легкою здобиччю головача. Найбільше йому фортунуло у дні ярмарків. Сам отаман, перевдягнувшись то однооким жебраком, то колишнім вояком з дерев'яною ногою, то селянином з мішком, в якому квікало порося, чи гелгала гуска, з'являвся у різних місцях і розвідував, де б то і чим можна поживитися. «До Львова, ваша милість?» – запитав розбійник. Пан Базилій кивнув і спробував навіть ввічливо всміхнутися. «Парить, ге?» – тицнув пальцем у небо. «До вечора, дивись, злива буде». «Хм!» – стинув плечима розбійник. «Це вже як буде. А ви нам вділіть грошенят для початку?» «Яких іще грошенят?» – заметушився лавник. «Та бійтеся Бога! Нема в мене грошенят. Звідки?» «Ну, як нема, то вже й не буде», – буркнув розбійник і, витягнувши з карети скриньку, подався до своїх товаришів. «Та що ви робите?» – закричав пан Базилій. «Це ж магістратські гроші! Вам за те голів не зносити!» «Пантруйте краще свою, а до наших вам зась!» – відгукнувся розбійник. А за мить усі п'ятеро щезли в гущавині. Можна лише уявити, який переполох щинився в ратуші з появою пана Конопки. Досі напади розбійників не увінчувалися таким коштовним грабунком. Та й не дивно, бо зараз їм у руки потрапили всі гроші, що їх пан Коновка заробив, продавши 20 хур збіжжя у Кракові. Хури, візники і драгуни були магістратські, а отже, частина грошей теж належала місту. Війт не на жарт розхвилювався. І збештав Конопку, що той рвонув уперед, а не вертався разом з хурами. Дарма, що приїхав би на кілька днів пізніше. Зате гроші були б цілими. Бо ж хурмани усі при зброї могли дати відсіч. Того ж таки дня помчав на місце грабунку загін драгунів. Але повернувся з нічим. І ще не раз і не два відряджало військо на лови очей духа головача. Та все намарно. Бо виходив він на розбій нечасто. Головач цілком слушно вважав, що не можна бути захланним і краще пограбувати одного багатія, аніж 10 бідолах. А коли траплялося так, що
грабуючи когось, знаходив у нього геть смішну поживу, то не тільки нічого не брав, а ще й вибачався і вручав кілька дукатів за турбацію. Це вже головач робив з таємною думкою, що рознесуть про нього славу, як про щедрого і справедливого захисника народу. Але все зіпсував один жорстокий вчинок. Якось зі шляху зник місцевий дідич разом зі слугою. Перед тим цей дідич мав необережність нахвалятися на ярмарку, що головач служив у нього на конюшні і не раз діставав батогів за лінивство. А тому в головача є тепер лише один вихід – прийти до нього, покаятися і просити милосердя. А як ні, то він, себто дідич, піде до лісу з тим самим батогом, який уже розбійникові знайомий, та відшмагає його, як колись у старі добрі часи. А на запитання, як же виглядає цей страшний розбійник, дідич описав його як гидку почвару з перекривленим писком, який йому кобила копитом підправила, і одним вухом, бо другий йому жеребець відгриз. Усіх ця історія дуже розвеселила. А що пішла вона з вуст у вуста, обростаючи фантазійними подробицями, то докотилася й до самого головача. То допекла йому не на жарт. Так що він заприсягся помститися дідичу. Така нагода трапилася, коли всі надовколишні пани разом зі своїми дружинами та дітьми вирішали до Львова на ярмарок. Коли карета дідича виїхала на гостинець, раптом дорогу їй перепинив сам ватаг розбійників. Упав на коліна, заламав руки і став просити милосердя та ласки. Дідич спочатку з недовірою і острахом дивився на цю комедію. Але, роззирнувшись та не помітивши більше нікого, набурмосився, як індик, і слухав далі уже з неабиякою пихою. Тим часом головач наблизився до карети і повідомив, що хоче передати дідичу увесь свій скарб, бо воліє піти в монастир і відмолювати свої гріхи. Очі в дідича загорілися. Головач сказав, що йдеться про цілу скриню, яку він сам не подвигає, а що він оце днями розігнав усю свою розбійницьку зграю, то просить, аби дідич пішов з ним, прихопивши свого слугу, та й разом би її доволокли. Це недалеко, зовсім близько, у хатці. Туди якраз, мовляв, прийшла його мама, яка, власне, була на тім ярмарку, і переконала, що зробити треба саме так, і тоді не тільки дідич, а може і сам Господь змилується над ним, як колись змилувалися над розбійником Мадеєм. Примітка. Мадей. Легендарний розбійник, який після багатьох злочинів заслужив прощення. Пані Дідичева і Дідичівна намагалися спинити його, але захланність взяла гору. Задля безпеки дідич запхав за пояс два пістолі, дав мушкета слузі, й подалися вони у ліс за розбійником. Недалеко й зайшли, як на галявині справді побачили стару похилу хатину під соломою. Головач зайшов до хати і виволік скриню на подвір'я. Видно було, що вона доволі важка. І коли дідич нахилився до скрині, аби подивитися, що там за скарби на нього чекають, головач висмикнув з кущів меч і блискавичним ударом відрубав йому голову. Слуга не встиг націлити мушкета, як і його голова злетіла з пліч. Потім розбійник наказав своїм закопати обидва тіла. Насправді, то було перше його вбивство, бо прізвисько головач він дістав ще, коли перебував у війську. Цей жорстокий вчинок налякав декого з його зграї, і врешті один із опришків утік до Львова, прийшов до лавників і розповів про те, куди подівся дідич
і де він закопаний. Також зрадив те місце, де розбійники влаштували своє кубло. Того ж таки дня драгуни помчали на лови. Але головач після втечі побратима уже не мав сумнівів, що треба чекати гостей, а тому звелів хутенько все з печери перенести в інше місце, а на верхах та деревах виставити варту. Так що військо застало в печері лише купи сіна і старі лахи. Після цього розбійники знайшли іншу криївку. Перейшли до печер у Стільську і заховалися у підніжжі стрімкої скелі. Їхній схрон був оточений ровом і гостроколом. До того ж було викопано підземний хід, що вів у глибину лісу. Усе це ховалося за густими хащами. Сама печера заросла плющем, так що входу до неї і видно не було. На скелі постійно стояли чати. Та все ж головач не був задоволений з нового схрону, і увагу його привернув старий запущений замок, у якому жила вдова колись маєтного дідича, який протринькав своє багатство у карти. Замок мав грубі мури, міцні вежі, а довкола багнистий рів. Також ходила чутка, що там були ще й просторі підземелля. Вдова доживала віку, не маючи куди подітися. Якби хтось викупив замок, то радо б його покинула, щоб не мешкати у цій глушині. Тому вона щиро втішилася, коли її старий маршалок повідомив, що прибув у кареті гість. Небавом пристойно вбраний панок уже цілував суху зморщену руку господині і говорив, що цікавиться замком. Господиня поводила його різними закутками і навіть підземелля показала, і несміливим голосом назвала ціну. Гість сказав, що мусить подумати. На тому вони розпрощалися. Зайве казати, що то був головач. За кілька днів його хлопці проникли в замок, саме в ту частину, де ніхто не жив, і почали страшити. Нічні завивання, стогони, брязкання ланцюгів тепер звучали щоночі. Зблискували якісь вогники, запах сірки наповнював кімнати. Час від часу з'являлися привиди в білих хламидах і ридали. Перед тим і раніше у замку було неспокійно. Ухали сови, човплися кажани й голуби. Завжди щось тріщало. Обвалювався тиньк, гупала стара цегла, стріляли дошки на підлозі, траскали віконниці і скрипіли дерева. Так що, коли до цієї какофонії додався ще й новий супровід, вдова місця собі не знаходила і переселилася у господарську прибудову. Коли ж вона заходила до замкової книгозбірні, то заставала там розгардіяж і сліди крові. За короткий час удова була доведена до краю. В розпачі вона покинула замок разом із челяддю, переїхавши до родини, а на брамі почепила замок. Головач тільки того й чекав. І відразу ж оселився там разом зі своїми хлопцями. Чутки про страхи в замку швидко розтеклися усією околицею. Надто що розбійницькі агенти щедро їх підсичували. Відтак уже до замку навіть удень ніхто не ризикував наближатися. І хоча в околицях буяла соковита густа трава, пастушки воліли худоби сюди не заганяти. А розбійники ще й подбали про те, аби кожного, хто б ненароком сюди заблукав, чекала яка-небудь несподіванка. То череп людський раптом викотиться, то ведмідь зареве, то зашипить щось у кущах і завиє. Були випадки, що дехто й пропадав безвісти, наблизившись до замку. Замок відтепер був надійно захищений. Головна брама зачинена,
а розбійники для своїх потреб використовували лише маленьку фірточку, закриту від людського ока хащами дикого винограду. Час від часу вони влаштовували засідки на різних шляхах, а сам головач, перевдягнувшись у пристойне шляхетське вбрання, полюбляв бувати у Львові на бенкетах та на різних забавах, де за виграшки крутив голови юним панянкам, вдаючи зацного лицаря, який громив турків і татар. Але одного дня трапилася прикра для розбійників пригода. Саме на ту пору зупинився неподалік далекий родич покійного дідича, власника замку, офіцер гусарів Кордоба, разом зі своїм полком. Ото він, наслухавшись у шинку страхітливих історій про духів, загорівся перевірити, чи так воно. Бо, будучи битим жаком, вірив страхи не йняв і, прихопивши свого джуру, такого самого шибай голову, як і сам, вирушив до замку. Вони сміливо підійшли до брами, збили замок і ступили на подвір'я. Але враз навперейми їм вискочив ведмідь. Офіцер, не зволікаючи, вистрелив з пістоля. Ведмідь заревів і повалився на землю. Коли ж вони увійшли в замок, їх чекало ще цікавіше видовище. Якісь почвари раптом виростали і маліли на очах. По землі звивалися змії. Зі стін звисало густе павутиння. А в павутинні виднілися чиїсь висохлі руки. Страшні павуки з палаючими очима тримали в лапах людські кістки. Джура зненацька наступив ногою на одну зі зміюк, підняв її, і з'ясувалося, що виготовили її зі шмаття, крізь яке була протягнута пружина. Розбійники старалися як могли, щоб відлякати непроханих гостей. Але скоро побачили, що ради не дадуть. Їх можна було б, щоправда, застрелити. Але про полк гусарів розбійники вже чули. Тому на такий рішучий крок не відважилися. Тоді головач не вигадав нічого мудрішого, як у своєму шляхетському одязі зі шпагою в руці у супроводі слуги зненацька з'явитися перед гостями. Моби він теж випадково сюди щойно заблукав. При цьому він аж скрикнув від несподіванки і так щиро зобразив своє здивування, заставши тут живу душу, що офіцер навіть не засумнівався. Ба більше, головач вдав, що дуже наляканий, і страх цей передався також офіцерові, коли він побачив, як раптом усі змії та павуки позникали. Головач тим часом розповів, що, заходячи в браму, наштовхнувся на ведмедя, і коли націлився в нього з пістоля, голос згори гукнув йому: «Вже один зухвалець стріляв у мене! Якщо тобі життя дороге, не смій робити це вдруге!» Усі четверо вийшли на подвір'я, бо офіцер забажав пересвідчитися, що його постріл не дав жодного результату. І справді, той самий ведмідь зірвався на ноги і страшно ревучи сховався у вежі. Правда, у шкурі ведмедя ховався інший розбійник, бо той перший лежав поранений. Поволі довкілля заволокли сутінки. Головач з офіцером покинули замок і вийшли на дорогу. Там розбійника чекала карета. Головач запропонував підвести офіцера до шинку, де той зупинився. Але в дорозі вони так розбалакалися, що вирішили ще трохи поспілкуватися і зайти на вино. У шинку на офіцера з нетерпінням уже чекали і з захопленням вислухали його пригоди. Головач не забував підкидати свої зауваги, які мали стверджувати присутність духів у замку. Офіцер висловлював сумніви і демонстрував шматок шматяної змії.
Однак слухачі не дуже йому вірили. Надто що серед відвідувачів шинку були й перевдягнені за лісорубів розбійники. Вони якраз найбільше й гулюкали на офіцера. Врешті головач і офіцер повечеряли, видудливши глечик вина, і розпрощалися. А вранці всі постояльці були ще більш нажахані, коли побачили, що той шмат змії перетворився на цурпалок трухлявого дерева. Тепер уже ні в кого сумнівів не було, що замок потрапив у лабета духів. Однак над замком збиралися хмари. Якось у сутичці з вояками одного розбійника було поранено, а сліди крові привели до околиць замку. Отже, розбійники були десь неподалік. Дехто також чув іржання коней, і воно зовсім не скидалося на іржання коней з тамтого світу. А там уже й удова набралася духу і звернулася до війська по допомогу. Незабаром загін з півсотнею вояків на чолі з офіцером Кордобою підступив до замку. Головач довідався про це, але не настільки вчасно, аби розбійники встигнули покинути сховок. Єдине, що їм вдалося, це перенести всі скарби до найвіддаленіших льохів. Розбійники озброїлися і вирішили боронитися до останку. Цього разу жодні страхи на прибульців не чекали. Їх зустріла мертва тиша. Офіцер наказав зайняти стійку біля брами і фіртки. Також розставив вершників довкола замку, а сам зрештою вояків спробував проникнути в льохи. Але перша атака не вдалася. Густий вогонь з мушкетів відігнав нападників. Офіцер наказав зібрати мішки з зерном з комор, і, забарикадувавшись, вояки почали обстрілювати вікна льохів. Після 3 годин упертого бою постріли з боку розбійників утихли. Вояки кинулися всередину, але не застали там жодної живої душі. Однак усі розуміли, що розбійники не могли так просто зникнути, адже щойно тільки відстрілювалися. Вояки обшукали весь замок і сад. Прикладали навіть вуха до землі, щоб упіймати бодай якийсь звук. Але все намарно. Тоді офіцер знову спустився у льох і уважно роззирнувся. Долівка була твердо вибита глиною. Стіни густо укріплені міцними брусками, чи то, щоб запобігти осіданню муру, чи то, щоб заглушити звуки. Офіцер звелів повиривати з землі всі ті бруски. І незабаром з'ясувалося, що 6 брусків були обрізані при самій землі і лише приставлені до муру. Коли їх прибрали, то побачили вхід до підземелля, присипаний землею. Головач справді скористався цим ходом і опинився в іншому ляху, який містився уже за межами замку. Але це мало що дало, бо всюди стояла варта, і непомітно вислизнути не було жодної змоги. Довелося завалити вхід до цього останнього схорону землею і камінням. Біля самого входу вони поставили бубон, а на ньому склянку води, і полягали спати. За здриганням води і за звуками бубна могли орієнтуватися, наскільки далеко від них робітники, що розкопували схрон. Щораз вище плюскотіла вода у склянці, щоразу гучніше озивався бубон. Головач вирішив дочекатися, заки смеркне, і тоді пробиватися через оточення. Причому кожен мав би собі радити, як міг, і, відповідно, забрати з собою лише стільки, скільки зможе винести. Вхід до своєї схованки з льоху вони завалили остаточно,
а вихід вів під коріння старого розлогого дуба. Крізь те коріння сочилося благеньке світло, і коли воно потьмяніло і стало темно, розбійники почали вилазити. Вояки, втомлені цілоденними пошуками і чатами, розійшлися, і лише кілька їх стояло на варті. Розбійники швидко їх побили і зникли в гущині лісу. Офіцер з вояками прибув запізно, щоб переслідувати. Зате пофортунило загону драгунів, який відправили на підмогу зі Львова. Їм попали в руки двоє розбійників, яких відразу відправили до міста. Розділ 15. Коник. «Я скучила за моїм коником», – сказала Рута одного ранку. «Де він?» «Лишився біля хати». «Його могли вже забрати, а він не дасться нікому. Він мене буде чекати. Можна мені поїхати за ним?» Вона подивилася на Каспера таким благальним поглядом, що він не міг відмовити. «Поїдемо разом. Зараз запряжу бричку». Вони виїхали за мури міста. У небі дзвеніли жайворонки, а в повітрі пахло медом. Рута подумала, що могла б і втекти, сісти на коня та рвонути у чвал. А кат би її на своїх запряжених вороних ніколи б не догнав. Але ні, не втече, бо нема куди. «Ви ніколи не змиритеся зі мною», – промовив Каспер якомога байдужішим голосом. І, не чекаючи відповіді, продовжив. «Я для вас щось трефне. І це мені дивно, бо ви така ж сама, як і я, відкинута громадою. І мені чомусь гадалося, що ви відчуватимете вдячність за те, що я врятував вас. Чомусь я так думав». «Я відчуваю вдячність», – промовила сухо Рута. «Але тільки вдячність і більше нічого». «Мабуть, я не зможу зробити вас щасливою. А я не є нещасна. Я не готова бути щасливою». Каспер засміявся. Йому не хотілося зрадити ані іскорки своїх почуттів. «А вже ж!» – він ковтнув вітерець, який віяв йому просто в обличчя. «Я з дитинства живу затрасканий кров'ю. Моя мати була душогубкою, втопила немовля, себто мене. Але я вижив, бо мусив вижити. Її засудили до страти і теж утопили. І втопив її мій тато. Як з'ясувалося, не мій рідний. А мій рідний, можливо, ще й досі живе тут, у Львові. Я б дуже хотів його відшукати і подивитися йому в очі. Або взяти попід руку і запровадити попід прангер. І постояти під ним, під випростаним мечем. Лише постояти і все. Бо ж то через нього загинула моя матір. А міг загинути і я. Я став тим, ким є. Бо ким би я міг ще стати, як не катом? Ну, ви ж могли покинути все і податися куди інде. Міг? Можливо. Але ким би я був? Ніким. Я міг би найнятися, ну, якимось підмайстром тесати, стругати чи до коваля. Але то тяжкий шмат хліба. Я б ціле життя змагався з лихою долею. Тим часом мій батько не перепрацьовувався. Отже, ви любите свою роботу? Чи люблю? Можливо. Я однаково не вмію робити нічого іншого, окрім страчувати і катувати.
Мені здається, я роблю корисну справу. Знищую всілякий непотріб. Такий, як я? Але ж це не я судив вас. Не я визнав чарівницею. Дам вам одну пораду. Другий раз, як будете випробовувати чарівниць водою, поскидайте з них спідниці, окрім сорочки. Тоді побачите дивну річ. Жодна не втримається на воді. Каспер зиркнув на Руту з недовірою. Ви не жартуєте? Ну, звісно ж, ні. Коли багато спідниць, вони надуваються повітрям і не дають потонути. А тепер пригадайте, скільки невинних жінок ви відправили на той світ. Каспер похитав головою. А вже ж було таке і не раз. Мушу то перевірити. А то ж як? Позичу у вас спідниці і скочу до Полтви. Каспер думав, що дівчина бодай зараз розсміється. Але вона всміхнулася безгучно лише самими вустами. А за мить біля вуст її повечоріло. Примарна надія на те, що крига між ними розтане, зникла, і Каспер замовк. Вони їхали битим путівцем, липи обабіч дороги ховали в кишенях зелених плащів медову молитву любові, розсіваючи над головами хапливе дзумріння бджіл. Далі дорога вела через квітучий луг, зграї метеликів, бабок, стрикоників, розмаїтих кузьок зривалися вгору з-під копит, щоб за хвилю опасти де-інде в саму гущу трави і продовжувати цвіркотіти, дзищати і сюрчати. Запахло чебрецем. З густої трави злітали з фуркотом перепілки. Час від часу вистрибували зайці і знову зникали. Густа висока трава скидалася на зелене море з хвилями, що бігли до обрію, де юрмилися хмари, мов прочани. «Зупиніться!» – попрохала Рута. Каспер послухався і терпляче дивився, як вона радісно вбирає красу лугів і річечки, що хлюпотіли неподалік. Це була її улюблена місцина. Тут вона шукала зілля і корінці. Тут падала у трави і лежала, вдивляючись у небо. А часом заходила у потічок і ловила руками рибу. Або раків під берегом. А коник ходив за нею услід і метляв хвостом, відганяючи гедзів. Згадала, як, ловлячи у річечці пічкурів, поранила ногу об пощерблену татарську шаблю, що спочивала в намулі, і кров її попливла за водою довгастими ниточками, уперто не розчиняючись. Кров мала її натуру, не могла пристосуватися. Каспер здогадувався, що ця місцина для неї чимось дорога. Луги належали і до його приваб, як і ліс. Інколи він вирушав на лови і шукав якихось гострих відчуттів, переслідуючи оленя чи дикого кабана. У лісі він почувався, як вдома. Дикий первісний світ був для нього ріднішим і прихильнішим, ніж світ людей. Він також міг милуватися травами, квітами і вслухатися у дзищання комах. Але це була його найбільша катівська таємниця, якою він не міг би зрадити нікому. Тому не тримав у хаті ні кота, ні пса, бо знав, що буде їх любити, а любов для ката небезпечна. Як і чиєсь співчуття до нього, то була б найбільша образа
побачити на собі чийсь співчутливий погляд. Ні. Ні-ні, тільки не це. Але любити жінку – це трохи інакше. Це як дихати. Її можна любити, не втрачаючи незалежності і не зазіхаючи на її незалежність. Любити її голос, тіло, рухи, запах, доторки. Мати змогу обцілувати її всю з ніг до голови, покласти голову на її лоно, засинати і чути її подих. Любити і боятися втратити все це. Але ніколи не виявляти цього страху, тільки жити з ним, тамуючи будь-які його прояви. Каспер усвідомлював, що поява Рути у його житті – чиста випадковість, яка вилучала можливість вибору. І почуття його опиралися цьому усвідомленню. Дві самотності опинилися поруч. Дві спраглі кохання самотності, а однак віддалені одна від одної на нездоланну відстань. Бо скільки б Каспер не намагався її скоротити, вона коротшою не ставала. Жодне його слово не наближало їх до себе, хоч і не віддаляло. Вони стояли на двох берегах, а між ними пінилася ріка, яку не перейти убрід і не переплисти. Каспер згадав, що Рута могла отак вдивлятися не тільки у щось зриме і мальовниче, а й у невідь що. Одного вечора, коли туман повільно і лагідно плинув од ріки, пеленав дерева і припадав до вікон, як великий кудлатий пес, Рута стояла на порозі і всотувала його у свої задивовані очі. Прохолода вечора огортала її і відганяла смуток. Кат виріс за її спиною, кашлянув, аби не сполохати, і сказав: «Холодно, ідіть до хати». «Ні, не холодно, якраз добре». «Туман», – проказав він, – «туман такий густий». «У що ви вдивляєтеся, коли нічого не видно?» «А я люблю туман». «Як можна любити туман?» «Ха, коли він отак куйовдиться і піниться, можна безконечно вдивлятися в нього і відгадувати якісь образи». Каспер спробував щось розгледіти у густому молоці, але не побачив нічого вартого уваги. Однак вирішив не сперечатися. Тихо відступив назад, і чи то почулося йому, чи справді її вуста промовили дивні слова. «Поміж мною і мною ти проростаєш травою». Він хотів було перепитати, але не зважився. Сів біля коменка і підкинув поліно. Йому більше подобалося дивитися на вогонь, на полум'яні язики, які так звабно витанцьовують на дереві, демонструючи мерехтливі таємничі фігури. А ще на іскри, які стрибають на кожному поліні, яке догоріло, і цей танець іскор бував неабияк захопливим. Кат наливав собі меду і потихеньку цмулячи поринав у марева. І знову якісь слова з невідомих вуст навідалися до нього. «У твоєму обличчі квіти зів'ялі, поля щорнілі, озера висохлі. У сни твої пастухи незнайомі кіз заганяють». Хто це нашіптував? І кому? Його долала дрімота. То була ніч, створена для того, щоб поділити її на двох, мов скипку хліба, і щоб любити, навіть коли тіло каже
Ні. Вогонь погоджувався з ним і намагався не шуміти. А свічка згасла зо страху, що згасне. «Чуєте?» – запитала Рута. «Чуєте цей спів трави, квітів, яворів, річки? Бачите, як дрижить і виграє повітря над лугом, як яріє сонце, як п'янить усе довкола?» А вже ж, він усе це чув і відчував так само, як і вона, але мовчав. Рута подивилася на нього і сухо проказала: «Цього всього я не маю у місті. Обіцяйте, що будете відпускати мене». «На коні?» «Так». «Ви ж тоді втечете?» «Я й так утекла. Невже ви не помітили? Я не була і дня біля вас. Я була тут, увесь час тут, а там біля вас була лише моя тінь, холодна і неприступна. Але я обіцяю вам, що та моя тінь не втече від вас. Вона буде вам покірна в усьому, окрім одного. Вона не буде належати вам. Якщо ви її проженете, я буду вам вдячна ще більше». «Ну, час лікує і не такі бздури», – буркнув Каспер, тамуючи образу і намагаючись не зрадити своїх почуттів. Бричка рушила. Їхали вони мовчки. Врешті Каспер промовив: «Я не буду вам боронити їздити на прогулянку. Але я не можу вбити в собі надію на те, що щось таки може змінитися. Це те, чим буду собі жити. Така, знаєте, маленька омана. Але вона мене буде зогрівати. Цього ні ви, ні ваша тінь мені не заборонять». «Ні», – погодилася вона, раптом вирішивши його заспокоїти, і погляд її потеплів. Вони ще проїхали трохи уздовж потоку, і бричка зупинилася біля Рутиної хати. Зсередини чулися збуджені голоси, що скидалися на сварку. Хто б то міг бути? Кат витяг з-під бамбетля дубця, підійшов до дверей і прислухався. Сварка втихла, а з хати вискочили два збійці, волочачи награбоване. Угледівши незнайомця, кинули все те з рук і вихопили шаблі. Та розминутися їм Кат не дав. Блискавично вгрів одного і другого по голові, аж носами зарили в землю. Тоді витяг з кишені мотузку, зв'язав їм руки і наказав лежати. Рута винесла з хати все, що могло їм згодитися, а Каспер усе те разом із награбованим поклав на бричку. Рута витягла з печі також папери, які знайшла у вбитого лицаря, і сховала за пазуху. Потім вона пішла у садок і покликала коника. Кат із подивом побачив, як той вибіг з-за кущів, радісно підкидаючи ноги, і став лизати дівчині шию. Копняками Кат підняв збійців на ноги, прив'язав їх до брички, і вони рушили назад. «А навіщо вони вам?» – поцікавилася Рута. «Чи не досить дістали?» «То мій зарібок. За розбишацтво чекає їх кара смерті. За кожного дістану по золотому. Нема чого таких жаліти. Вони нічим іншим займатися ніколи не будуть. Якби я з ними не звладав, то вони б залюбки мене порубали. А вас забрали б і продали татарам». Коли вони під'їхали до в'язниці, їх обступила купа роззяв. Одні розглядали Руту, інші – розбишак. За яких Каспер відводив їх у льох, хтось навіть пробував пожартувати. «А що, панянко, як вам було під Катом?» Юрба розсміялася. Другий бовкнув:
А де яка сидить поважна? Гейбає пані графиня. Цейтно. А то бач, які в неї в очі. Ще тя перетворить на жабу і будеш у полтві кумкати. Рута сиділа мовчки і не звертала уваги на глузи. У цю хвилю надійшов Лукаш і, побачивши таку сцену, гаркнув. «Ану, геть мені! Розходьтеся! Чого повитріщували баньки?» Юрба неохоче почала розповзатися, а хто не дуже квапився, того Лукаш попхав штурханцями. Ніхто опору не чинив, бо нікому не хотілося сваритися з лікарем. Кожен коли-небудь міг потрапити йому в руки. А про аптекаря була чутка, що він не дере зайвих грошей. «Не ображайтеся на них», – звернувся він до Рути. «Ви для них екзотика. Єдина чарівниця, якій вдалося вижити». «Так, я знаю, що вони воліли б мене бачити в припеченому вигляді». Вона поглянула на Лукаша і несміливо запитала. «А я ще ніколи не була у вашій аптеці. Чи могла б я коли-небудь навідатися?» «Ну, чого ви питаєте? До мене двері для усіх відчинені». «Я чула, але я хотіла б навідатися не як пацієнта, а як...» Вона на хвилю завагалась, підбираючи слова. «Як моя колега?» – підхопив Лукаш. «Ну, не зовсім», – засміялася Рута. «Куди мені до вас? Але я знаюся на травах, і дуже хотілося б кудись ті знання прилаштувати. А ще й від вас дечого довідатися». «А жінкам не дозволено займатися медициною». «Я знаю, але я відьма, мені можна». І вона підморгнула заводіяцьки. Обоє сміялися, коли вийшов з льоху кат. «О, що я бачу! Моя жінка вміє сміятися? З мене, пане доктор, гальба пива. Але де ви з катом будете пити?» «Я йому не жінка», – миттю заперечила Рута. «О, видите?» – кивнув головою у її бік Каспер. «Не дасть збрехати». «Рута хоче помогти мені в аптеці. Ви не будете проти?» «Та нехай. Баба з воза коням легше. А то сидить у хаті цілими днями. Може, тепер, як оце її кониками забрали, трохи розвіється. А як там...» Каспер стишив голос. «З нашою справою». Лукаш кивнув йому, і вони відійшли на бік. «Ну, трохи посунулося. Той, хто нас цікавить, живе в кам'яниці під грифоном. Сміттяр Петруньо виявив у мішку скривавлені штани і панчохи. Штани були розпороті, вочевидь, то зробили його кумплі, намагаючись зупинити кров». «О, то вже щось. Але ж там кілька помешкань. А що, як того вашого Петруня послати з тим дзигарком? Хай би попитав, чи хтось його не загубив. Мовляв, знайшов за брамами міста, а що то цінна річ, то мусив хтось поважний згубити. Та я вже про це думав. Але що, як той, хто загубив, здогадується, де саме загубив? Ну, якби здогадувався, то поїхав би і перешукав, як то зробив я». «Але ж ми знаємо, що він зализує рани», – сказав Лукаш. «Може, йому тепер незручно гецкати на коні?» Каспер усміхнувся. «Та вже ж, бо що незручно. Однак він там був не сам, а з друзями. Міг би тепер когось із них попросити обнишпорити ту халабуду. Ну, принаймні, він себе рано чи пізно видасть». Розділ 16. Янгол з крилами. Лукаша покликали до катівні, бо саме привезли двох збуїв з банди Головача. Недалі як вчора, Виняр розповідав йому, що вночі було знову пограбовано подорожніх. А що вони пробували захищатися, то мало життям не поплатилися. «Іносмеркне?
то за мури міста хоч і не потикайся. А що робити бідним мандрівникам, яких у дорозі застукали сутінки? Ех, дали б мені сотню драгунів, я б тих збуїв переловив і в гарячій смолі втупив. Лукаш спустився до катівні і побачив обох харцезяк, підвішених на дибі. Каспер діловито чіпляв до їхніх ніг важкенні гирі, від чого їхні тіла видовжувалися. Руки в плечах висмикувалися з суглобів, а шкіра напиналася. Обоє стогнали, спливаючи потом. Жахливий біль пронизував їхні тіла, але вони мовчали. Каспер запитально глянув на Лукаша і кивнув на додаткові гирі. Але аптекар спинив його рукою. «Чо там панькатися?» – сказав Зиморович. «Їх і так чекає страта». «Зараз вони заговорять», – відповів Лукаш. «Від додаткових гир вони можуть втратити свідомість». «Води!» – нарешті пробулькотав один з розбійників. Каспер хутенько налив з глечика вина і подав. Розбійник пив захланно, щораз гикаючи. Вино лилося йому по грудях, стікало по ногах. Другий розбійник жадібно втягував носом запах вина і лише скрипів зубами від безсилля. Він уже розумів, що його товариш здасться першим. І так воно сталося. Розбійник визнав, що належав до банди головача, хоча перед тим обоє це заперечували. А також повідомив дуже важливу річ, що головач, передягнувшись за хляшти, інколи наїжджає до Львова і навіть провідує одну молодичку біля Краківської брами. З тією молодичкою у нього є дитина. Ім'я жінки пронизало Лукаша, мов блискавка – Гальшка. Але чи то мусила бути конче та сама Гальшка? Розбійники також назвали справжнє ім'я головача – Матей Лігенза. Зиморович похитав задумливо головою. «Десь я вже те ім'я чув. Але де?» Лукаш вийшов з катівні і дорогою додому весь час думав про це. Зараз там, біля дому тієї молодиці, буде влаштовано засідку. І коли розбійник з'явиться, його схоплять. Але що йому до цього? Головач заслужив на страту після стількох злочинів. Але Гальшка... Невже вона? Це було б дивно. Бо ж головач прикидався шляхтичем, то чого мав би вчащати до простої міщанки? Гальшка поралася на кухні. Пахло свіжоспеченим хлібом. Вона сміхнулася до нього через плече і нахилилася до печі. Лукаш дивився на її стан і плутався у словах, які хотів промовити. Але вагався. Жодної певності в тому, що Гальшка є тією самою Гальшкою, в якої дитина з головачем, не було. Вона казала, що удова, що чоловік загинув на війні. Головач теж був на війні. Лукаш тихенько вислизнув з хати і зайшов до винарні. Була обідня пора, у винарні було пусто. Пан Прохаска переставляв з місця на місце пляшки, побачивши аптекаря, утішився і побіг зустрічати, на ходу поправляючи шкіряного фартуха. «Оце, прошу пана доктора, щойно сцідив з діжки свіженьке рейнське. Зелене і грає. Налити? Зимне, як цицька столітньої баби». Лукаш сів за стіл. Виняр налив два кухлики і сів навпроти. «А що там чути? Піймали тих збоїв. Що вони кажуть?» «Ну, дещо розповіли. Але поки що це таємниця.
мусите потерпіти, за кілька днів усе довідаєтеся. А, ну так, ну так. Хоча ж ви знаєте, я Мур. У вас має бути гостина? А звідки вам прийшло? Та ж ваша служниця ненька купила у мене 4 фляшки кіпрського, то я й подумав. Але файне вино можна й самому випити. У Лукаша на язиці враз крутнулося питання, як часто вона купує вино. Але подумав, що буде виглядати глупо. Натомість запитав, усміхнувшись, «Так, я люблю попити винце біля Коменка, а скажіть мені, як звали того її чоловіка, що загинув на війні?» «А нащо він вам?» «Та то був ще той шельма. Добре, що його до війська забрали, бо був до бійки дуже ласий. А звали його чи то Матей, чи Мадей?» Лукаш відчув, як шалено забилося його серце, і вихилив одним духом кухлик. Намагаючись не видати свого хвилювання, запитав. «А прізвище?» «Прізвище я знаю достеменно. А чому?» «Бо в його покійного батька, бондаря у Малехові, я діжки купував. Але батько і тоді про нього вже давно нічого не знав. Чутка була, що наклав головою на Моравії. Легенза його прізвище». Цю вість Лукаш уже сприйняв спокійніше, будучи внутрішньо до неї готовим. «А дитина чия?» «Гальщина? А хто його знає?» «Ну, дитині, либонь, зо 3 роки. А її чоловік зник років 5 тому, як не 6. «А що, закрутила вам голову? Вона дівка ладна, господарна. А дитина? Що дитина? Воно ж невинне». Лукаш попрощався і покинув винарню. Він не знав, що скаже Гальшці, і чи скаже взагалі щось. Відчував лише гнів і образу, що його так простацьки підвели під монастир. І навіщо? Якщо голова чи її чоловік, то мав би її забезпечити грошима. А натомість вона наймається до нього куховаркою. Спить з ним, прибирає. Хіба лише для того, щоб ніхто не здогадався, звідки вона має гроші? Тут згадав, що давно вже помічав на Гальшці доволі коштовні, блаватні та єдвабні сукні, уквіти і прикраси, яких вона не могла б купити за свої зарібки. Гальшка казала, що то все вона позичає у своєї сестри, котра вийшла заміж за цехмайстра різників. Ще згадав, що вона ніколи не упоминалася про платню. Одного разу Лукаш забув їй заплатити, а вона й не нагадувала. Сам він згадав лише, коли платив наступного разу. Як для самотньої жінки з дитиною і старою матір'ю, це було дивним. Але що ж, так певно і мало статися. Їхні бурхливі любощі вимагали бурхливого рішенця. Лукаш не був закоханий, але відчував до Гальшки прив'язаність, яка хто зна скільки ще могла тривати. Йому було з нею затишно, вона його задовольняла у всьому, а найбільше своєю маломовністю. Вона могла мовчати годинами і була завжди покірна і тиха. Вона й віддавалася мовчки, лише всміхаючись вологими вустами. Вони кохалися без особливої пристрасті, але нічого іншого Лукаш на ту пору й не бажав, відчуваючи непевність у своєму становищі людини з чужим іменем і з чужим маєтком. Здавалося б, ні в кого він його не крав, але жити в личині когось іншого було непросто, а понадто будувати якісь плани. За кілька днів засідка спрацювала вдало. Головача схопили, коли він провідував свою дружину.
І вже того ж дня він сидів у в'язниці і бушував, як навіжений. Навіть одірвав від стіни кайдани. Тоді його замкнули в холодному льосі, де він захворів. Лукаша покликали, щоб подивився, чи розбійник не грає вар'ята. Але не грав, бо таки мав гарячку. Сирість і холод льоху могли будь-кого покласти лежма. «А, то ви той самий пан аптекар?» – усміхнувся розбійник, мов би надаючи якогось особливого значення цим словам. Лукаш приклав рурку йому до спини і наказав глибоко дихати. Розбійник закашлявся і знову заговорив. «Ви навіть не підозрюєте, як я вам вдячний. Той ваш бальзам не одного мого вояка на ноги підняв. Хоча, правда, тепер вони всі в землі, тільки нас троє зосталося». Лукаш пополотнів і ледве стримався, щоб не відповісти. Щойно йому відкрилася справжня причина появи гальшки в аптеці. Недарма вона все так детально розпитувала, до всього принюхувалася, а якось застав її за медичною книжкою. Що саме вона шукала, він не встиг зауважити, бо вона швиденько згорнула її, а потім пояснила, що просто розглядала малюнки. Тепер-то вже не було сумніву, що шукала вона там щось про те, як заліковувати рани. І несподівано йому відразу полегшало. Саме з такою розгадкою її вчинку він якраз і міг змиритися. Вона була проста і зрозуміла. Тут не було жодних підводних течій. Це те, що не вражало його. Зиморович уже його чекав. Лукаш сказав, що розбійник таки хворий, його лихоманить, і якщо не перевести в суху камеру, то буде зле. Суддя потрактував це по-своєму. Він вирішив, що, а вже ж, розбійника негайно переведуть, але треба квапитися з процесом, інакше той, чого доброго, не доживе до екзекуції. Лукаш стенув плечима. Він свою справу зробив, а що буде далі, його не цікавило. А далі сталося так, що головача провідало кілька богомільних черничок з метою принести йому духовну потіху. Він їх прийняв так гречно і тепло, так зворушив їх, що вони опісля рознесли по Львову сльозотечиві розповіді про заблудлу душу, яка гірко кається. Врешті все місто про це загомоніло, і нічого дивного, що навіть у декого почуття милосердя розквітло. До суддів почали приходити ченці та священики, прохаючи дозволу поспілкуватися з розбійником і якнайкраще підготувати його для зустрічі з потойбічним світом. Бо, може, якщо він так щиро кається, є надія, що він таки не потрапить до пекла, а спочатку потрапить у чистець і скине там з себе всю чорну луску злочинності. Опісля вони захоплено розповідали, як головач сердечно сповідався у своїх гріхах, та що тих гріхів насправді не так багато, а й ну ті дві смерті. Всі дуже тішилися, що такий великий збійця і таку велику виказує скруху. На суді над розбійниками не було де яблуку впасти. Зиморович звелів повідчиняти вікна, аби люди на ринку могли все гарно чути, і говорив так голосно, що ледь не зірвав голос. Вирок був передбачений наперед і нікого не здивував. Кара мечем наступного дня. Як особливу милість поцікавилися у головача про його останнє бажання. І виявилося воно цілком звичайним, навіть симпатичним. Забажав він тільки повечеряти з тими, з ким у цьому житті стільки грішив, аби
упоминок зробити їм і прикладом своїм їхні серця скрушити. Подібні останні бесіди засуджених на ту саму кару траплялися і раніше. Дозволялися вони як акт ласки, певний вид релігійної урочистості. І Головочул теж дозволили це останнє бажання. Гарно скропивши вином свою останню вечерю, розбійники мирно захропіли. А наступного дня, у день страти, небо ширяло над головою, мов чорний птах, вкриваючи все сірістю і вологістю. Моросив дощ, і вітер цьохкав батогами над димарями, пригинаючи дими до дахів. Із-за міських боліт долинав крик бугая, змушуючи людей від незвички зіщулюватися, бо мало хто знав, що то птах, а не дикий звір чи яке чудовисько. Лукаш порався в аптеці, перевіривши ліки, особливо ті, що призначалися на рани і застуду, він побачив, що чимало чого зникло. А в пляшці з бальзамом, який він використовував дуже рідко, жовтіла зовсім інша густа рідина. То вже гальшка доклалася. Хтось постукав у вікно. Доктор Геліас. «А що, йдете на страту?» «Йду». «То ходімо разом?» «Там мені вигідне місце зайняли. Сядете біля мене. Не щодня таких розбишак страчують». Коли вони наблизилися до ринку, там уже вирував натовп. Але ближче до ратуші був вільний прохід, обабіч якого виструнчилися вояки з галябардами. Вони пропустили обох лікарів, щоб ті могли зійти на оглядовий поміст, де сиділи всі магістратські службовці. Першим мали стратити самого головача. Його вели закутого в ланцюги, але це не заважало розбійникові ступати гордо і впевнено, так, наче піднімався на трон сам король. Біля помосту процесія зупинилася, бо перш ніж приречений мав зійти на поміст, треба було його розкувати. Ціпаки запитально поглянули у бік Зиморовича, що сидів поруч з Війтом. Видно було, що це питання ще не вирішене. Війт вважав, що ланцюги можна зняти, а суддя перечив, боячись, що розбійник знову щось вчудить. Врешті Зиморович гукнув. «Слухай, головаче, звичай і закон кажуть, що маємо зняти з тебе ланцюги. Але ти така шельма, що невідомо, що від тебе чекати. Скажи нам, чи ти змирився зі своєю долею і чи згоден прийняти покарання?» Розбійник кивнув з таким виглядом, наче робив усім цим людям послугу. Жоден м'яз на його обличчі при цьому не ворухнувся. «Знімайте!» – махнув рукою суддя. Розбійник зійшов на поміст уже сам. Байдуже глянув на широку колоду з чотирма залізними скобами і, повернувши обличчя до отця Амброзія, поцілував хрест. Каспера збентежила ця дика сміливість і погорда до смерті. Поки отець читав молитви, розбійник дивився кудись понад юрбою, покусуючи довгого вуса, і, здавалося, ширяв думками дуже далеко. Уперше Кат відчув прихильність до страченця і повагу до його відчайдушності. Він знав, що головач насправді не належав до тих розбійників чи опришків, яких оспівував народ, бо не відбирав у багатих і не роздавав бідним. Лише інколи дозволяв якийсь вибрик. Поведінка його ніколи не була шляхетною. «Мене теж можна було б прозвати головачем», – гірко усміхнувся Кат
і, мимоволі звернувши очі у той бік, куди дивився розбійник, усе зрозумів. Головач дивився туди не з нічев'я. Там, позаду натовпу, на коні сиділа молода жінка. Вітер куйовдив її довге каштанове волосся, завіваючи аж на обличчя. Каспера вразив її спокій. Нічого незвичного не було в її вигляді. Щоб краще бачити, багато хто сидів на конях або на деревах. Якби не одна відмінність.